крижі початок беруть кінець 16 століття. Перше поселення було в 16 столітті кінець. Тут на перехресті двох доріг. Це Радовилівський шлях іде з Кременця на Радовилів. Цей шлях мав велике значення, тому що цей шлях був найкоротшим сполученням між Радовиловом і Кременцем. І перше поселення це було поселилося, три оселі було. Згодом від цих трьох оселів утворився за рахунок сімейних і родинних зв'язків утворився невеличкий хутір. От. І цей хутір називався Криш. А якщо взяти по старослов'янському, Криш – це значить хрест або перехрестя. І оце якраз від доріг, бо одна звідси перехрестя Радовилівський шлях, і від Козина на Почаїв люди де оцією дорогою постійно йшли прочани на Почаївську лавру. Добре здоров'я. А Микола Андрійович є? Є. Відкрийте, ну, на минутку. Ну, ти чого ж не відкриє? Я не знаю, що я. Ану, біжіть, хай вийде на двір. Микола Андрійович – це один із тих потомків Вінничуків, які поселилися ото вперше отам. Микола Андрійович, ти знаєш, що ти історична людина? Чого? Ти, може, і знаєш, чи ні? Бо я твоєму синові Василю колись, як він ще був хлопцем, то я йому казав, дивися, оженюйся, щоб ти того, щоб потомки було продовжувати того. Вінничук, так. Вінничуки, Смочуки і Тивонюки. Ото три прізвища. І до сьогоднішнього часу отой, як то каже, хвіст. Тут і постійно жили Смочуки, Тивонюки, Вінничуки, а зараз зникають. От Тивонюки тут, певне, вже й нема. Ото треба, щоб той син або внук, забирайте його сюди і хай тут живе. І хай не тут... можна забрати, вони в Тернополі. Ага, ото ж то, я знаю по своїх. О, але щоб вони тут жили і хай би ще продовжували цей рід. Село Крижі – це дуже гарне село. По-перше, тут дуже трудолюбиві люди, які завжди допомагають всьому. В даному селі знаходиться в нас більше 20 хуторів, які є ще на даний час функціонують. В них проживають люди. Багато є таких хуторів, що лишаються по одній, по дві хаті. На жаль, на даний час ми таке маємо. Колись по носу файно, а тепер що дві хаті досталося. Нема, на кожному хуторі по дві хаті зосталося, яких, бо я лічила, яких 80 хат нема. Десь на Пачкарах тільки дві хати зосталося. Петриків нема, а такі були хазії. І нема нікого. Кількість людей зменшується, старші люди вимирають, а молодь вся виїжджає то за кордон, то переїжджають десь наче жити, то старших людей буває таке, що діти забирають до себе жити. Буває таке, навіть є такі в нас хутора, що ті старожили на літо, на літній період часу вертаються назад в свої домівки, щоб тут побути до зими. Переважно люди займалися тут чим? Землеробством. Також поряд з тим займалися і скотарством. Землеробством займалися, ну, в цьому,
цей час, і можна сказати, до яких, та й навіть і до сьогодні, селянина основний достаток іде звідки? З землі. Була купівля і продаж землі. От. Була ще така навіть привичка, не то привичка, закон селянський. От. Що коли дівчина йшла заміж, тут грала роль, яка б вона невродлива була, яка б вона на красу трошки була нижче, а роль грала земля. Тому що кожна дівчина йшла заміж, батьки давали її придане. Звається Агафія. 95-й пішов. О, пісні співали, що як зрогнувся стіни, що то нині за неділяненька. З'їжджається вся родиненька до ботанька на подвір'я, а до мене на весілля. О, співали. Яке може було весілля? Зарізали бика. Добре весілля робили, бо хто перше було. Винагнали самогонки. Винагнали самогонки. Ну, весілля не було, бо вже менше родини було. Тепличка вже розмножилася та родина. Перше в хаті весілля робили, а тепличка пів двора займають, бо родина вже більша. Діти вже все. О, подружилися. Велен такий був, теж зібраний. Не такий, як у тупіречках збирають чучело. Такий віночок був. Не ображайте, молодь. Було весілля, був борщ. Називалося дякування. Дякування, ага. А тоді ще ложки мили. Сходилися баби. Та цілий тиждень було це весілля, поки з буття сала не виймуть. Рухалися сюди люди постійно, той шлях жив постійно, він живий був. О. А звідси з Козина на Почаїв йшли богомольці постійно, і вони тут, і теж йшли пішки все, пішки. І тут, а на горбочку, вони завжди тут відпочивали. О, і потім за кошти лаври побудували тут церкву невеличку, яка називалася Часовня. Це було в 1912 році. Під час Першої світової війни село було знесене з лиця землі, населення все було вивезено в південні області, особливо Катеринославську область, Воронезьку губернію. І коли повернулися, то лише стояли згарища димарів. От. Подвір'я заросло метровими бур'янами, вся площа зарита глибокими окопами. І після цього, от, як вже трошечки розбудувалося село після воєнний період, от, то побудували отут церкву, відновили нову. Побудували, будували вже два села, бо були парафіяни і звідси, і звідси, і з Копанів, і з Крижів. Але під час Другої світової війни знову ж ця церква згоріла, згоріла. І ото вже побудована, яка стоїть тут, вона побудована вже після воєнний період. Крижі на третій день відчули, що таке війна. Хутір, як в'їжджати з Кременця в Крижі, бомбили німецькі самоліти. Я пам'ятаю цей день і до сьогоднішнього часу, тому що мені було тоді яких 8 років. Я грався на своєму подвір'ї і низько-низько пронеслися літаки німецькі. І коли порівнялися з гамерами, почулися великі вибухи. Гамерів не було видно, все в диму було. О, пізніше я, наприклад, з сусідкою ходив туди, бігав. Мій ще товариш на рік старший, ми товаришували постійно в дитинстві. Ми з його матір'ю
ходили дивитися. Це невеличкий стенд, присвячений нашим односельчанам, які були вивезені на примусові роботи в Німеччину. От через наше село проходило в січні місяці 44-му році друге молдавське партизанське з'єднання під проводом Шкрабача. От. Село визволяв 25-й танковий корпус, який командував Федір Нікушкін. Це його портрет. От. І за наше село загинув екіпаж, за винятком водія екіпажу, капітана Мор'єва. Хутірна система, порівняти, наприклад, іншими селами Кременеччини, то це найбільше село цієї хутірної системи. Хутора один від другого знаходиться один, два, а навіть і три кілометри. О, і молодь збиралася, тоді клубів вже ж не було. А молодь збиралася де? По хатах. Якщо в літній період, то, наприклад, ось на тому хуторі була така площадочка, що там круг, такий круг, щоб він травою ніколи не заростав. А чого не заростав? Тому що там танцювали. Там самоучки були, музиканти, сходилися туди, дівчата, хлопці, і проводили своє дозвілля. Чи я пам'ятаю, я ще був пацан, а з Мисиків, як ішла молодь, вони всі в білому ішли і вишитому молодь. Отож ішли і співали. Колись була молодь співуча. Співали ліричні пісні, от, про село, про любов. От, ну, такі, що народ любив і створено, можна сказати, було народом. От таке. А коли я був вечір, отому свято, повен вигін. І молодиці, і старших от є. Весело було це так, що ну, я не раз розказую. О. Колись кажу, подолянки співають, діти, а старі слухають. А тепер, аби тільки засмеркло, в хату зайшли, і нема нікого. Навіть не бачиш людей. Було весело. Ну, було. А тепер 10-ї долі, та його нема.